Священстві, улюблені у Христі, браті і сестри. Сьогодні розпочинаємо наші фатимські богослужіння у Львові, які тепер в часі загрози зараження коронавірусом набирають дещо іншої зовнішньої форми, трохи іншого вигляду. Але вони мають той самий зміст і мету. Не міняється також інтенція та прохання Марії. Навіть більше, у цьому часі воно приймає особливий покутний і молитовний вимір. Причта про виноградну лозу на та галузку, яку ми щойно почули, це дуже гарна підказка Бога, як нам переживати сьогоднішнє і наступні богослужіння, аж поки не будуть зняті обмеження через епідемію. Отже, в цій притчі ми почули про особливу приязнь між нами та Ісусом, а якщо між нами і ним, то, звичайно, між нами та Його матір'ю, вірною у всьому своєму Синові. Ключовим словом, яке характеризує нашу приязнь з Ісусом і Марією, є дієслово «перебувати». У цьому короткому фрагменті чуємо його аж 10 разів. Джерелом наших дій має бути перебування у Христі, у терпливості і вірності, незважаючи на труднощі та різні негаразди. Перенесення добрих плодів обумовлене нашим перебуванням в Ісусі. А добрими плодами є життя і вчинки, здійснені з любові. Перебувати у ньому означає дозволити йому проникнути наш дух і наші дії. З такого перебування виникає глибока близькість та взаємність відносин. Так як лоза тягне соки з виноградного куща, так само і ми, учні Ісуса, з нього черпаємо духовні сили. З його повчання, яке чуємо в Євангелії, при заступництві Матері Церкви, Пані Сватими. Досконало розумів це святий Йоанн Павло ІІ, який все своє життя посвятив Ісусові та Його Церкві. Він робив це через Марію і виражав це своїм гаслом «Totus tuus» – «Увесь твій». Якщо ж увесь Марії, то й увесь без сумніву Христов. Тоді, коли ми наближаємося до сотої річниці з дня народження святого Йоанна Павла ІІ, який зазнав чудесної опіки Фатимської Божої Матері, ми дякуємо за приклад та багатство його життя. Він завжди молився розарію. Тому і ми єднаємося у цій молитві, навіть якщо не можемо робити цього разом в одному місці. Молімося в наших домівках, виконуючи таким чином прохання Марії, благаючи про її допомогу в перемозі над вірусом та іншими загрозами, які існують у світі та в Україні. Дорогі брати і сестри, в словах Ісуса про те, що ми повинні перебувати у ньому, знаходимо також його заклик до молитви за покликаних до Його служіння та про нові покликання до священства та монашого життя.
Діяннях апостолів бачимо опис сцени молитовного чування учнів після вознесіння Ісуса до неба. Усі вони разом на молитві очікували на зійшестя Святого Духа. В цій молодій спільноті церкви серед учнів і апостолів перебувала і Марія, Мати Ісуса. Тому ми також запрошуємо сьогодні Фатимську Діву, щоб вона разом з нами молилася про майбутнє церкви, яка потребує священників. Адже життям церкви, джерелами Божої благодаті в ній, є святі таїнства. Вони приходять до людей саме через руки священників. Нехай 13-те число кожного місяця від травня до жовтня стануть свідченням нашої віри. Тепер, коли ми не можемо збиратися в храмах, нехай духовно єднає нас молитва на вербиці вдома о 19:30. Нехай вся сім'я збирається біля образу або фігурки Божої Матері, запалює свічку і в єдності з усіма шановникальниками Марії просить про навернення грішників, про припинення пандемії, про численні священські та монаші покликання. Перебуваємо нашою думкою, прагненнями нашими молитвами в Ісусі. Адже Він нам сказав: якщо будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого ви тільки забажали, просіть і станеться вам. Усім тим, які відмовляють Фатимську Розарієву молитву, дякую за віру і турботу про церкву. Сподіваюся, що наша молитва принесе незабаром добрий плід, день, коли ми зможемо знову молитися разом у храмах, пройти вулицями Львова, дякуючи Богові за великі благодаті, якими нас обдаровує через заступництво і опіку Фатимської Матері Божої, Матері миру і поєднання, покаяння і навернення. Матері, яка нас береже від мору, голоду, вогню і війни.